Мир Божий вам, брати та сестри, ті, що мають мир Божий, знаєш, що таке мир. Вітаю вас всіх любов'ю нашого Господа Ісуса Христа, мир вам. Кожен, хто виконує волю Отця мого Небесного, наклі мене прастра і матір. Не називайте нікого батьком на землі, один у вас батько то Бог, а ви всі брати. І не називайтеся наставниками, один у вас наставник то Христос. Як так кажуть, що Христос син Давидів, коли Давид Духом Святим в псалмах називає Господом, кажучи, сказав Господь Господу моєму, сядь по праву сторону мою, поки не положу твоїх ворогів під ніжком ніг твоїх. Коли він називає Господом, як же він йому син? Тобто тепер вода годиться нам виповнити цю правду. Написано, кимось буде жити людина кожним словом, що походить з уст Божих, що написано спокуш Господа Бога свого. Їде сино, бо ж написано Господи Богу своєму, вклоняйся на животу моєму, покайтеся про Царство Небесне, їдь за мною, я зроблю вас творцями людей. Блажені Боги Духом, їхнє Царство Небесне, блажені засмучені, вони будуть тішені, блажені благі, ніхто не спадкують по ним. Блажені головні справні правди, вони будуть нагодовані, блажені властиві, милові вони будуть, блажені чисть серце, вони будуть бачити Бога, блажені миротворці, вони синам Божим стануть. Блажені Боги за правду, будьте Царство Небесне. Блажені пи і амінати вас будуть, і будуть буду на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода, бо ваша велика на небесах, вона гнали проки, що були перед вами. Ви сіль землі, коли сіль зетріє, то ще насолити її. Не придасться вона вже ні на що, хіба що надвір була висипана та потоптана людьми. Ви світло світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалить світильники, що поставить його під посудину на свічник свій на всім домі. Так ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла, та прославляли Отця вашого, що на небі. Не подумайте, ніби я руйнувати закон, чи проти прийшов. Не руйнувати прийшов, але виконати. Правий правді кажу вам, доки небо земля не минеться, ані йота одна. Ані жоден значок і закону не минеться, аж поки не збудеться все. Хто порушив не менш цих заповідей, людей так навчити, той буде не менш в Царстві Небеснім. Хто виконає та навчиться, стане великим в Царстві Небеснім. Кажу би вам, коли правність ваша не перевищить праведності книжників, книжників та фарисеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. Ви чули, що